Шановні колеги, від імені Національного агентства забезпечення якості вищої освіти хочу привітати всіх учасників вебінару «Рік функціонування інформаційної системи Національного агентства НАК АСВА». У нас у Національного агентства є декілька інформаційних систем, це одна із них, і от якраз про неї сьогодні буде мова в межах цього вебінару. Хочу зазначити, що ця інформаційна система, яка допомагає створювати разові ради з захисту дисертації на присудження ступеня доктора філософії, це не просто якась база даних чи комп'ютерна програма. Значення цієї інформаційної системи набагато більше. Це важливий елемент, що забезпечує публічність і прозорість і відкритість процедур захисту дисертацій і надає можливість кожному бажаючому бути в курсі того, які дисертації готуються, які дисертації плануються до захисту, спостерігати за процедурою захисту і мати всю інформацію про той захист, який відбувся. Це може зробити будь-хто, будь-де, де б він не знаходився. І от настільки от відкритість цієї інформаційної системи от обумовлює її значущість. І саме тому у межах свого привітального слова я хочу звернути увагу от і на історію виникнення цього питання і от як вона формувалася, ця інформаційна система, як ми дійшли до того, що змогли забезпечити створення такого продукту, який, на мій погляд, є унікальним, і цей досвід може використовуватись не лише в Україні, а й в інших європейських країнах. А історія створення цієї інформаційної системи, вона дуже проста. У 2014 році приймається закон про вищу освіту, і в тому законі написано, що у нас в Україні повинно функціонувати Національне агентство із забезпечення якості вищої освіти. От, у 2019 році ми розробили, я маю на увазі Національне агентство, розробило порядок скасування рішення спеціалізованої вченої ради про присудження наукового ступеня. А на той час ситуація була такою, що діяв тимчасовий порядок присудження ступеня доктора філософії. Ми подивилися, що відповідно до вимог законодавства, якщо є тимчасовий порядок присудження, але немає взагалі ніякого не тимчасового, не будь-якого іншого порядку скасування, то от ми саме такий от проект і розробили. Потім у 2020 році ми трошки переосмислили наше завдання, і Національним агентством було підготовлено проєкт порядку присудження наукового ступеня. Чому порядок присудження наукового ступеня? Тому що в межах нашого проєкту документу ми намагалися об'єднати всі процедури, які є можливими, мається на увазі і процедуру захисту доктора філософії, і процедуру захисту доктора наук, звісно, з урахуванням специфіки до того і іншого захисту. Але поки ми працювали над цим документом, то коли він вийшов, то ми зрозуміли, що, в принципі, це не найкраща історія і, в принципі, треба трошки інакше подивитися на цю проблему. Тож, можна сказати, що Національне агентство разом з Міністерством освіти і науки України, разом з Комітетом Верховної Ради з освіти, науки і інновацій переглянули цю проблематику. Ми вирішили, що треба внести зміни до закону про вищу освіту і закону про науково-науково-технічну діяльність і чітко розмежувати сферу відповідальності між міністерством і Національним агентством в контексті присудження наукових ступенів, що, в принципі, було зроблено наприкінці 2020 року або на початку 2021 року, якщо не помиляюсь. Були зміни до цих законів і чітко визначено, що коли мова йде про присудження і позбавлення наукового ступеня доктора наук, це компетенція Міністерства освіти, тому що це виключно наукова діяльність, а Національне агентство займається все ж таки освітніми програмами. А оскільки доктор філософії – це також складова освітньої програми, то доктор філософії відходить до компетенції повноважень Національного агентства. І тому в 2021 році нарешті з'явився, вже на виконання всіх цих змін в законодавстві, з'явився проєкт порядку присудження ступеня доктора філософії та скасування рішення разової спеціалізованої вченої ради закладу вищої освіти наукової установи про присудження ступеня доктора філософії. Така от длінна назва оцього нашого порядку. Цей порядок був розроблений Національним агентством, передано до Міністерства освіти і науки України, були певні спільні роботи, за що ми вдячні команді Міністерства освіти. І потім, на початку 2022 року, Кабінет міністрів України затверджує цей порядок. І він був затверджений, якщо не помиляюсь, на початку січня 2022 року, а було його опубліковано 27 січня 2022 року. І от чому я кажу про історію цього документу, тому що інформаційна система, про яку сьогодні мова йде, це якраз вимога цього порядку.
Тому що цей порядок каже, що створення разової ради робиться через розміщення відповідного повідомлення в інформаційній інформаційній системі національного агентства. А розробка цієї інформаційної системи покладається на національне агентство. Національне агентство разом з Міністерством освіти забезпечує використання цих даних, які розміщуються про створення разових спеціалізованих вчених рад і таке інше. Тож, в принципі, от історія формування нашої інформаційної системи, вона має таку довгу історію. Насправді, це значний проміжок часу. І, як ви бачите, насправді, до того варіанту, який зараз створений, функціонує, ми йшли 3-4 роки, 4 роки майже. От. І далі, яка у нас ситуація далі? 27 січня вступає в силу порядок присудження ступеня доктора філософії. І менше ніж через місяць у нас починається війна. Терористична організація Російська Федерація починає війну з Україною. Звісно, що в такий час і в таких умовах дуже важко говорити про продовження наукової праці, про продовження роботи всіх наших наукових інститутів, науково-дослідних інститутів, закладів вищої освіти, про продовження написання наукових робіт і завершення наукових робіт на присудження ступеня доктора філософії. Але, тим не менш, ми бачимо, що українці просто неймовірні. І вони можуть робити те, що, що ніхто не вірив. Ніхто не вірив, що так може бути, а ми кожен в своєму напрямку доводимо, що ні, ми можемо робити все навіть в найскладніших умовах. На початок війни, якщо не помиляюсь, в нашій інформаційній системі було приблизно 3-5 повідомлень про створення разових рад. Протягом наступних 2 місяців з'явилося ще приблизно 10 повідомлень про створення разових рад. Національне агентство приймає рішення, що ми не зупиняємо свою роботу. Акредитація освітніх програм продовжується, всі інші напрямки продовжують свою роботу. І в тому числі ми вирішили, що ми будемо допомагати закладам вищої освіти у створенні разових спеціалізованих рад, у внесенні інформації до нашої інформаційної системи відповідної, і будемо допомагати у завершенні роботи наукових керівників, дисертантів і відповідних команд відповідних закладів вищої освіти щодо завершення роботи в межах освітніх програм 3-го рівня доктора філософії. Ми почали проводити вебінари, приблизно як сьогодні, але інші, для окремих закладів вищої освіти наприкінці березня минулого року, на початку квітня-травня, в квітні-травні їх проводили. І приблизно з кожним місяцем кількість повідомлень збільшувалася. І якщо не помиляюсь, я вчора подивився нашу інформаційну систему, і у нас зараз 1162 записи про створення разових спеціалізованих вчених рад в нашій інформаційній системі, в межах яких ми можемо побачити, що 935 захистів вже відбулося. Це майже все в минулому році. Це просто чудовий результат. Це було б достатньо складно зробити в мирний час, в умовах обмеження коронавірусних, да? Але в межах воєнного стану все це було зроблено. Це просто приголомшує, які результати у нас досягаються. І тут, звісно, що я хочу сказати, мені хочеться про це сказати, що велика заслуга в цьому є команди Національного агентства, але ми всі до цього року приклали. І команда Міністерства освіти і науки України також допомагала, і ми разом розробляли той документ, і потім слідкуємо за роботою цієї інформаційної системи. І команда кожного закладу вищої освіти, яка готує свого дисертанта, також приклала до цього року, тому що необхідно зібрати всю необхідну інформацію, щоб розмістити її в інформаційну систему. Це робиться разом. Дисертант, науковий керівник відділу аспірантури, можливо, інші люди долучаються до цього процесу. Це командна робота, яка робиться і кожним закладом вищої освіти, і науковою установою, і Міністерством освіти, і Національним агентством. І тут є чим пишатися, і мені дуже приємно про це казати в межах свого привітального слова. Що стосується команди Національного агентства, то ви сьогодні будете спілкуватися і послухаєте спікерів від Національного агентства, які мали безпосереднє відношення до розробки цього порядку присудження і до створення самої інформаційної системи. Це пан Леонтій Шепілов і пані Олександра Осіюк. І зараз я з великим задоволенням передаю слово пану Леонтію Шепілову, який є керівником відділу наукових робіт
Пане Львонтію, ви про себе краще скажете, і який приймав участь безпосередньо в розробці тексту цього проекту закону. Пане Львонтію, вам слово. Дякую вам. Дякую, пане Іване. Отже, я є керівником відділу супроводу разових рад та аналітики секретаріату Національного агентства. І, власне, починаючи після вступного слова Івана Володимировича, наш вебінар, хочу сказати, що коли до активної фази бойових дій розроблялися зміни до закону про вищу освіту, які були внесені в 2021 році, то ідея була, закладалися, що саме заклади вищої освіти, саме наукові установи, в силу свого автономного статусу будуть створювати разові ради і присуджувати наукові ступені. Відповідно, це їх свобода і водночас їх відповідальність. Це з одного боку. А з іншого боку, щоб сам цей процес був максимально прозорий і відкритий для всієї наукової громадськості. Власне, ці дві ідеї були закладені в відповідній статті 5 та 6 Закону України про вищу освіту. Тільки зміни були в 2021 році. А вже ґрунті на цього, звичайно, був розроблено новий порядок присудження ступеня доктора філософії і, відповідно, скасування рішення Расової Ради щодо його присудження. І в процесі цього року, що минув з моменту введення в експлуатацію інформаційної системи, звичайно, було дуже багато і складного, і нового, бо сама філософія інформаційної системи передбачає, ну, по суті, відсутність комунікації між людиною і людиною. З одного боку, заклад подає інформацію, з іншого боку, Міністерство освіти і науки перевіряє зазначену інформацію з точки зору компетентності членів разової ради, і все це відбувається в автоматизованому режимі. І тільки на певному етапі може включитися Національне агентство, коли надходять повідомлення про порушення академічної доброчесності або процедури захисту дисертації. По суті, пік запитань до Національного агентства щодо заповнення полів в повідомленнях, щодо аутентифікації в інформаційній системі, він припав якраз на літо 2022 року. Тоді дійсно були десятки повідомлень щодня, але ми бачимо, що з часом цей процес стабілізувався і на сьогодні вже немає тих запитань, але водночас виникають нові питання. І більше того, зараз питання стосуються щодо удосконалення і покращення інформаційної системи. І якраз сподіваємося, що наш сьогоднішній вебінар буде сприяти цьому, що ми зберемо, акумулюємо і потім будемо готувати нову редакцію, новий апдейт інформаційної системи, який буде ще більш френдлі, більш юзабільним саме для наших користувачів, для закладів і наукових установ. І якраз хотілося продовжити все ж таки наш вебінар і дати слово нашим стейкхолдерам, самим закладам, які висловлять свою точку зору, висловлять своє бачення, свій досвід експлуатації інформаційної системи. І тому я запрошую до слова пані Анну Долину, завідувача сектора аспірантури, відділу аспірантури і докторантури Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського. Пані Анна, прошу до слова. Доброго дня, шановні колеги. Дякую вам за запрошення. Пропоную вашій увазі переглянути презентацію на тему «Практичні аспекти роботи з інформаційною системою». Наступний слайд, будь ласка. Отож, варто відзначити, що інформаційна система є прозорою. Вона забезпечує прозорість формування разових спеціалізованих вчених рад і захисту ступеня доктора філософії. Наступний слайд, будь ласка. Перш за все, інформаційна система, вона є вдалим рішенням для університетів та освітніх установ, оскільки слугує ресурсом для подання, збору та обробки інформації про науковців України, а також є першим кроком до інтеграції української системи освіти в європейський освітньо-науковий простір. Наступний слайд, будь ласка. Також варто відзначити те, що інформаційна система
вона відповідає і діє відповідно до порядку присудження ступеня доктора філософії та скасування рішення разової спеціалізованої вченої ради закладу вищої освіти, наукової установи по присудженню ступеня доктора філософії, затвердженою постановою Кабінету міністрів України від 12 січня 2022 року, номер 44. Сама ж інформаційна система, вона призначена для створення, перегляду, обміну інформації в електронній формі щодо утворення разових спеціалізованих вчених рад, присудженням ними ступеня доктора філософії та скасуванням рішення разових рад про присудження ступеня доктора філософії. Наступний слайд, будь ласка. Щодо функціональних можливостей інформаційної системи, вона перш за все є відкритим доступом інформації до збереження і забезпечення та інтерпретації інформації про здобувача. Основною її функцією є подання закладами вищої освіти повідомлень про утворення разової ради, відкликання повідомлень про утворення разової ради, внесення змін до складу разової ради, повідомлень про дату, час, місце проведення публічного захисту, результат самого захисту або зняття дисертації з розгляду. Також є ще таке повідомлення про скасування закладом вищої освіти рішення про присудження ступеня доктора філософії. Наступний слайд, будь ласка. Отож, відповідно до її призначення, представлено перелік відомостей, що вносяться до інформаційної системи. А саме це прізвище, ім'я по батькові здобувача ступеня доктора філософії, освітня програма, яку закінчив здобувач за даними ЄДБО, чи реалізується освітня програма у співпраці з іншим закладом вищої освіти, тема, анотація, ключові слова дисертації, а також публікація здобувача, яких висвітлені основні наукові результати дисертації, посилання, за яким оприлюднено текст дисертації, посилання, за яким буде здійснювання онлайн-трансляції захисту, також відомості про членів разової ради, прізвище, ім'я по батькові члена ради, його місце роботи, структурний підрозділ, посада, науковий ступінь, дата присудження його наукового ступеня, відомості про публікації члена ради, які підтверджують його компетентність за тематикою дисертаційного дослідження. Наступний слайд, будь ласка. Хотілося б звернути увагу на даний слайд. На даному слайді представлена сама інформація про утворення разової спеціалізованої вченої ради для внесення до інформаційної системи. В такому форматі видно, як вводиться інформація щодо забезпечення відомостей про діяльність здобувача. Наступний слайд, будь ласка. Також дана інформаційна система містить в собі повідомлення про відкликання повідомлень про утворення разової ради. Наступний слайд, будь ласка. Також слугує, функціонує і є така вкладка, як повідомлення про дату, час і місце захисту. Наступний слайд, будь ласка. Також внесення змін або посилань, або інформації про членів ради. Наступний слайд, будь ласка. Також містить повідомлення про сам результат захисту. Наступний слайд, будь ласка. І також містить повідомлення про зняття самої дисертації, дисертаційного дослідження з розгляду. Наступний слайд, будь ласка. Стосовно даного слайду, хотілося б розглянути деякі аспекти, тобто типові питання, які виникають в закладах вищої освіти, наукової установи при поданні повідомлень до захисту. Найперше є таке типове питання – це який шифер разової ради та де його отримати? Отож, відповідно до порядку присудження ступеня доктора філософії та скасування рішення разової спеціалізованої вченої ради закладу вищої освіти наукової установи про присудження ступеня доктора філософії, відповідно шифер та присвоєння шиферу разовим радою не передбачено. Наступне таке типове питання
є, хто має підписувати повідомлення про захист. Відповідно до інструкції для користувачів інформаційної системи Національного агентства, вхід до системи відбувається шляхом зчитування особистого ключа електронного підпису для внесення до системи інформації від імені закладу освіти наукової установи. Потрібно використовувати електронний ключ посадової особи цього закладу або установи. Також до сертифіката такого підпису має бути внесений код відповідного закладу чи установи. Наступним є таким типовим питанням, чи є обмеження щодо кількості знаків, які можуть бути внесені у рубрику «Анотація». Анотацію потрібно зазначати лише українською чи англійською мовою також. Відповідно також до даних інструкцій, обмежень щодо кількості знаків немає, і анотація може подаватися як і українською мовою, так і може бути додана анотація англійською мовою. Чи є можливість внести корекцію в подане повідомлення про захист? В інформаційній системі заборонено змінювати дані після їх оприлюднення. Також не можемо внести інформацію про дату, час і місце захисту. Можливість подання інформації, інформаційного повідомлення про дату, місце і час захисту з'являється відразу після спливу 30 календарних днів з дня оприлюднення останньої інформації щодо складу ради, або про утворення ради, або про внесення останніх змін до складу ради. І наступним таким є типовим питанням, з яким особисто зіткнулася я і наш заклад вищої освіти. Це така проблема, як недостовірність інформації щодо внесення працівника в закладу вищої освіти в системі ЄДБУ. Так, в нас була така проблема, в нас був науковий працівник, внесений, ну, недостовірні були дані, напроти його прізвища було вказана посада суміщення. З даною проблемою ми зіткнулися, ми офіційно відправили повідомлення про от дану нам проблему. Швидко, це, ну, просто можна так сказати, супер, дякуючи вам за відповідь. Ми отримали лист, де вказано про те, що дана помилка існувала і дана помилка виправлена. Продовж 5 днів за процедурою ми чекали на те, щоб внести знову дані. Стосовно термінів і строків, які були здійснені, тобто ми 5 термінів в нас протягом 5 календарних днів, так, ми мали, потрібно було внести в дану інформаційну систему. Але зважаючи на те, що зараз військовий стан в країні, так, і до пункту постанови Кабінету міністрів України пункту 3 від 12 січня 2022 року номер 44 в період дії воєнного стану, а також наступні 3 місяці після його припинення або скасування не враховуються під час обчислення строків, визначено цим порядком. Також хотілося б виділити, будь ласка, наступний слайд. Це переваги даної інформаційної системи. Найпершою такою перевагою є скорочення переліку супровідних документів. З одного боку, ця інформаційна система забезпечує прозорість, з іншої захищає втручання сторонніх осіб. Сама ж інформаційна система надає можливість відстежити здійснення тієї чи іншої операції. Наступний слайд, будь ласка. Також робить усі процеси більш прозорими, спрощення самого доступу до даних, а також забезпечує можливість підтримання академічної доброчесності. Наступний слайд, будь ласка. Дякую за увагу. Так, щиро дякую за запрошення, а також дякую Збройним силам України за те, що ми сьогодні присутні на даному вебінарі. Бажаю всім, перш за все, гарного і мирного дня. І бажаю нашим майбутнім аспірантам, здобувачам вчасно виконувати і подавати свої дисертаційні дослідження до захисту. Дякую вам. Дякую, пані Анно, за змістовний виступ.
І от послухавши його, дійсно, враховуючи, що саме мій наступний виступ, якщо можна вивести на екран. Я намагався в ньому якось квінтенсувати ті питання, ті проблеми, які виникали у закладів і установ протягом цього року, року експлуатації інформаційної системи. І, власне, дещо з цього, вже сказала пані Анно, воно перекликається. Очевидно, це якраз і говорить про типовість таких питань, типовість таких проблемних ситуацій. Але є і багато чого іншого, про яке слід сказати. Наступний слайд, будь ласка. От, продовжуючи нашу розмову, після внесення змін до закону України про вищу освіту, після прийняття порядку присудження ступеня доктора філософії скасування, після, по суті, побудови архітектури інформаційної системи, було розроблено і, власне, сам порядок функціонування інформаційної системи Нацагентства під назвою НАК ВСВР. Це наша друга інформаційна система, тому що інша система спрямована на акредитацію освітніх, зокрема, і освітньо-наукових програм. І, до речі, якраз в процесі підготовки до даного вебінару, дивлячись ті питання, які надійшли з боку його учасників, то доволі значна частина якраз і стосувалася питань акредитації освітніх програм, що, знову ж таки, говорить про те, що, на жаль, на сьогодні плутають обидві інформаційні системи і, напевно, мала на увазі, що буде саме якраз питання експлуатації інформаційної системи щодо акредитації, а не інформаційної системи щодо подання повідомлень щодо утворення разових рад. Порядок. І от, власне, цим порядком було визначено ті базові параметри, за якими має функціонувати інформаційна система. А вже після створення порядка була розроблена інструкція користувача, де ми намагалися з малюночками, схемами, скрінами чітко показати весь процес руху тої особи, яка буде вводити дані до інформаційної системи, від аутентифікації аж до останньої дії, яка може бути, чи то присудження наукового ступеня, чи то навпаки скасування рішення разової ради про присудження. Прошу наступний слайд. І от, власне, повертаючись до порядку, в ньому визначається чітко, які суб'єкти мають доступ до інформаційної системи, в який спосіб вони можуть зайти до інформаційної системи, які саме дії в інформаційній системі вони можуть здійснити. Ну, а дії – це, власне, ті повідомлення, які вони залишають в ній. І залежно від того, які це суб'єкти, у них різні види таких повідомлень. І залежно від того, який це вид повідомлення, у нього і відрізняється структурна форма. Отже, які суб'єкти? Прошу наступний слайд. Першим головним і визначальним суб'єктом є заклади та наукові установи. Саме для них призначена інформаційна система, саме через неї, власне, і проходить весь шлях, по суті, інформування про захист здобувача. Від подання повідомлення про утворення разової ради до подання повідомлення про присудження наукового ступеня або, не дай Бог, якраз про скасування або відкликання дисертації здобувача. Другим суб'єктом є Міністерство освіти і науки, яке, відповідно, і до закону, і до порядку присудження ступеня доктора філософії має повноваження щодо контролю за компетентністю членів разової ради і має повноваження зупинити у випадку встановлення такої некомпетентності, зупинити дію разової ради. Наголошую, не припинити, не скасувати, а зупинити. Ну і нарешті Національне агентство із забезпечення якості вищої освіти, яке з одного боку адмініструє зазначену інформаційну систему, підтримує інформацію в ній в актуальному стані, але має і низку власних повноважень, які реалізуються теж шляхом відповідних повідомлень, про які я буду говорити наприкінці свого виступу. Прошу наступний слайд. Але що об'єднує всіх їх,
всіх цих трьох суб'єктів, для того, щоб почати працювати в інформаційній системі, вони повинні автентифікуватися. І от якраз пані Анна вже описала алгоритм цієї автентифікації. Це має бути КЕП, але КЕП не простий, якщо ми говоримо про заклад чи установу, а КЕП саме посадової особи закладу чи установи. І до цього КЕПу обов'язково має бути доданий код ідерхолу цього закладу і установи. Чому це важливо? Прошу наступний слайд. Бо бувають ситуації, коли нам пишуть на пошту, що ми увійшли в інформаційну систему, а от новий захист, там, де червоним виділено рамочкою, ми подати повідомлення не можемо. А чому? А тому, що з'ясовується, що особа зайшла зі звичайним КЕПом банку тощо, не посадової особи. Чому така можливість є, я про це поговорю трошки пізніше. Той КЕП, який є КЕПом посадової особи, як ви бачите, це у нас от скріншот від реальної відповіді одного із закладу, тому що от така флешка з таким малюночком у нас є, але вона зайнята постійно бухгалтерією, тому ми вирішили використати звичайний КЕП фізичної особи. Так робити не можна, бо зайдете, але жодного повідомлення відповідного від закладу ви не подасте. Тому що, подаючи повідомлення від імені закладу, ви підтверджуєте відповідні повноваження, що ви є посадовою особою, і берете на себе всю відповідальність щодо достовірності поданої інформації. Прошу, наступний слайд. Перше повідомлення, з яким стикається заклад, власне, для чого вона заклад і входить в інформаційну систему, це повідомлення про утворення разової ради. І тут я не буду описувати, а краще відійшлю до інструкції користувача, бо якраз в перший період нашої взаємодії з закладами було багато запитань, і, по суті, відповідь на більшість цих питань розкрита в інструкції користувача, і ми доволі часто просто просили перед тим, як встромляти флешку або вводити на файловому носії КЕП, щоб ввести інформаційну систему, будь ласка, ознайомтеся з інструкцією. Я розумію, що є доволі характерна риса багатьох інструкцій читати лише тоді, коли щось не вдається, але в цьому випадку краще спочатку ознайомитися з інструкцією, а потім уже здійснювати ті або інші операції з інформаційною системою. Так ось. Перше питання, яке виникає, це питання щодо розміщення інформації про освітньо-наукову програму. Тут треба наголосити, що згідно закону України про вищу освіту, здобувач має завершити акредитовану освітньо-наукову програму. По-друге, разова рада може бути утворена лише в тому закладі, який має акредитовану НП. Тут питання часового проміжку. Ти завершуєш акредитовану, і на момент прийняття рішення вченою радою про утворення разової ради вона теж має бути акредитована. Відповідна інформація підтягується з ЄДЕБО при поданні повідомлення про утворення разової ради. Друге питання. І воно і досі поширено. А чому ми не можемо знайти той або інший заклад в інформаційній системі? Чому ми не можемо знайти того або іншого науково-педагогічного або наукового працівника в інформаційній системі? В інструкції для користувача чітко вказано, що викладачі, науково-педагогічні працівники мають бути внесені до бази ЄДЕБО. Заклад, відповідно, теж має бути внесений до бази ЄДЕБО. Тільки в цьому випадку можна відповідному віконечку вибрати відповідний заклад, і тільки потім можна бачити в тому закладі, які викладачі внесені до бази ЄДЕБО. Наступний найбільш поширений блок питань. Ми чітко знаємо, що викладач в ЄДЕБО внесений, а в вашій інформаційній системі його чогось немає. Починаєш з'ясовувати, коли ж внесли. Учора внесли.
або позавчора внесли, і він сьогодні має з'явитися в інформаційній системі. Ні, він сьогодні не з'явиться в інформаційній системі, тому що логіка взаємодії між ЄДЕБО і Національним агентством полягає в тому, що раз на тиждень ЄДЕБО надає нам оновлену базу даних щодо освітніх програм і щодо науково-педагогічних і науково-працівників, які внесені до бази. Таким чином, ми можемо внести в інформаційну систему лише ту інформацію, яку нам надало ЄДЕБО. Якщо в ЄДЕБО когось внесли, але ЄДЕБО нам не надало, треба чекати, очевидно, наступного оновлення бази даних, і тільки тоді інформація про цих науково-педагогічних, науково-працівників з'явиться в інформаційній системі. А відтак, загальне побажання завчасно подавати відповідну інформацію до ЄДЕБО, і тоді вона своєчасно з'явиться в нашій інформаційній системі. Наступне питання стосовно ДОЄ. Я його окремо виділив, тому що згідно порядку присудження доктора філософії, ДОЄ є обов'язковим для публікацій здобувачів ступеня доктора філософії з моменту набуття чинності цим порядком. До не є обов'язковим. Згідно порядку, ДОЄ не є обов'язковим до публікацій членів разової ради. Деінде виникають проблеми при внесенні до інформаційної системи, коли система вимагає підтягування ДОЄ, і в таких випадках ми технічними засобами намагаємось вирішити цю проблему. На жаль, не все в нас ідеально в інформаційній системі, тому ми, звичайно, будемо вирішуємо цю проблему, це питання. Але ще раз наголошую, ДОІ для членів разової ради не є обов'язковим згідно порядку присудження доктора філософії. Наступний слайд, будь ласка. Після внесення повідомлення про утворення разової ради, напевно, прочитавши його наступного дня або через день, часто виникають питання. Нам треба внести до нього зміни. Причини бувають різні. Десь помилка, десь прізвище неправильно вказано, десь публікація не така, тощо і тощо. І доводиться кожен раз наголошувати, що інформаційні системи можна внести зміну виключно у двох випадках. До повідомлення про утворення разової ради. Це зміни щодо членів разової ради. У випадку, коли когось відкликають, на когось замінюють. І зміна посилання, наголошую, посилання, за якими розміщені текст дисертації, або буде здійснюватися відеотрансляція самого захисту. Внесення змін до повідомлення про утворення разової ради в інших випадках не передбачено. Прошу наступний слайд. І от тоді у нас виникають різні запитання. Ми теж відібрали найбільш топові. І спробуємо давайте разом з вами відповісти. Отже, подали повідомлення про утворення разової ради, а потім виявили технічні помилки у прізвищі здобувача або назві дисертації. От що робити? Чи можна її виправити, не відкликаючи повідомлення про утворення разової ради? Ні. На жаль, ні. Ці помилки можна виправити лише шляхом відкликання повідомлення про утворення разової ради і подання нового, що відповідно обнуляє всі строки і починає їх перебіг з самого початку, передбачені порядком присудження ступеня доктора філософії. Виявлення технічної помилки у прізвищі, ім'я, по батькові або назві публікації члена разової ради. Чи можна виправити таку помилку без відкликання повідомлення про утворення разової ради? Так, для цього треба відкликати відповідного члена разової ради і подати його на заміну уже з виправленими, чіткими, правильними, відповідними даними. Бо можлива ситуація, коли при необхідних трьох публікацій подані три, виявляється, що одна не відповідає, але в нього інші, які є відповідними, то, очевидно, можна їх поставити до повідомлення. А от просто відкоригувати повідомлення, щось там змінити, ми не можемо. Це лише виключно через
подання нового повідомлення про утворення разової ради. На момент внесення інформації про склад ради до інформаційної системи опонент працював в одному закладі, а на момент подання відгуку на дисертацію він змінив місце роботи. Ну, ми фіксуємо на момент подання повідомлення про утворення разової ради, де він знаходився. І якщо в подальшому через зміну місця роботи не виник конфлікт інтересів, який унеможливлює бути опонентом, то нового повідомлення не треба. А якщо конфлікт виникає, наприклад, він тепер працює в тому закладі, де відбуватиметься заклад, або у нього з'явилися родинні шлюбні стосунки із здобувачем, то, звичайно, в даних випадках треба змінювати склад разової ради. Заклад намагається відкликати повідомлення про створення разової ради, дія якого було зупинено Міністерством освіти і науки, а система цього зробити не дозволяє. Так, тому що на момент прийняття рішення Міністерством про зупинення, ця рада ніяких дій зробити не може. В даному випадку ми повинні або внести зміни до складу разової ради, тобто виконати, власне, той припис, який вимагає Міністерство освіти і науки щодо членів разової ради. Або, якщо дуже хочеться відкликати, спочатку змінити членів разової ради, а потім відкликати. Ну, є така підозра, що намагаються відкликати для того, щоб була чиста репутація, що не було ніяких зупинень міністерством або щось інше. Але треба сказати, що історія всіх дій зберігається в інформаційній системі. Там можете побачити, де відкликано, там щось перекреслюється, і тому все одно буде видно, що всі дії, які робилися, тому краще безпосередньо виконати вимоги Міністерства освіти і науки і замінити тих викладачів, які є викладачів, перепрошую, членів разової ради, які є неналежними. Прошу наступний слайд. І нарешті, коли у нас минув місяць, Міністерство освіти і науки не зупинило дію разової ради, надійшли всі рецензії, надійшли всі відгуки, і постає питання щодо присуджень, щодо дати часу і місця захисту. Намагаються ввести, а і тут нічого не вдається, починають писати, як же ж так, ми все зробили, все дотримано, а подивіться, у вас система не працює і так далі. І тоді починаєш спільно з представником закладу рахувати. Давайте порахуємо, а 30 днів минуло з моменту оприлюднення останньої інформації. І зазвичай на 29-му дні, на 30-му дні ми розуміємо, що ні, 30 днів ще не минуло. Особливо це буває кумедно, коли дійсно 30-й день. І кажуть, ну так 30 днів вже ж. Та ні, та написано у нас в інструкції після спливу 30-го дня. От дочекайте завершення 30-го дня, зайдіть в систему і спробуйте подати. І, будь ласка, після того повідомте, чи вам вдалося. Після того нам зазвичай не пишуть. Очевидно, все вдалося, питання знятися. І тут як ілюстраційний приклад, ви бачите, що строки місячні не дотримані, тому, звичайно, інформаційна система не дозволила увійти і подати повідомлення щодо дати, часу і місця захисту. Наступний слайд. Тут ви бачите, немає прикладів, бо, напевно, це той єдиний випадок, коли немає про що говорити. З результатами захисту все зробило, зрозуміло, це дуже просте повідомлення, де вноситься відповідна дата засідання разової ради і результат цього засідання, присуджено чи не присуджено. Зі зняттям дисертації з розгляду за ініціативою здобувача складніше. Є це поодинокі випадки, і прошу теж дуже звернути увагу. Інколи, і добре, що попередньо телефонують або пишуть листи до нас, питають, а яку опцію застосувати? Відкликати повідомлення про утворення разової ради чи зняття дисертації з розгляду? Ну, можливо, вони схожі за своєю формою, але тягнуть зовсім різні юридичні наслідки. Зняття дисертації з розгляду – це ініціатива здобувача на підставі його письмової заяви до разової ради, що він її знімає. Після того, лише через рік, за умови доопрацювання дисертації, вона знову
може бути подана і має пройти всі процедури, передбачені порядком присудження ступеня доктора філософії. Бо, на жаль, у нас був один такий приклад. Здобувач під час цієї навали ворога опинився поза межами країни, подав повідомлення про відкликання дисертації, зняття дисертації, а тепер дуже хоче захищатися, а вже не можна. Не можна, принаймні, протягом цього року, згідно передбаченого порядку. І коли мине рік з моменту відкликання, за умови доопрацювання, він зможе її подати. Тому, будь ласка, теж уважно і ретельно дивіться, яку опцію обираєте і за яких умов ця опція взагалі можлива до застосування. Наступний слайд. Повідомлення Міністерства освіти і науки про зупинення роботи разової ради. Пан Михайло Голубів на цьому зосередив свою увагу детальніше, тому пропускаємо наступний слайд. А тут ми переходимо до власного повідомлення, яке може вносити Національне агентство. І перше повідомлення, яке може з'явитися, і воно вже з'явилося по одному із захистів, це коли до Національного агентства після захисту, після наказу, після присудження ступеня доктора філософії, до Національного агентства надходить повідомлення про порушення процедури захисту або наявності дисертації фактів відповідно академічного плагіату, фабрикації, фальсифікації. Згідно нашого порядку присудження ступеня доктора філософії, ми дане повідомлення вносимо до інформаційної системи якраз під тим, або в межах того захисту, якого це повідомлення стосується. І воно є відкритим. Кожен може ознайомитися з текстом цього повідомлення, яке, по суті, описує причини бачення скаржника, в чому полягає порушення з точки зору, з його точки зору закладом або здобувачем. І після того, після наявності надходження і розміщення цього повідомлення в інформаційній системі, там з'явиться згодом ще одне про дату, час та місце засідання відповідного комітету Національного агентства, чи то апеляційного, якщо ми говоримо про процедурне порушення, чи то комітету з питань етики, якщо ми говоримо про порушення академічної доброчесності. Таким чином, це одна із форм проінформування всіх і закладу, і заявника про цей розгляд. Ну, окремо буде повідомлено, звичайно, їх і окремими листами, але і через інформаційну систему. Після того там з'явиться нова інформація про рішення відповідного комітету за результатами розгляду відповідного повідомлення. У випадку, якщо будуть встановлені факти порушення процедури або факти порушення академічної доброчесності, це означає, що відповідний комітет вносить подання на Національне агентство. Значить, там тоді з'явиться ще одне повідомлення щодо дати часу. Прошу наступний слайд. Якраз ми будемо візуально бачити, які повідомлення з'являються. Отже, з'явиться це раз, два, три. Третє повідомлення про дату засідання Національного агентства. А потім, і це знову ж таки у нас означає, що всі належні суб'єкти повідомлені, хоча паралельно вони будуть повідомлятися через пошту електронну, через СЕФ, чи звичайною поштою, залежно від того, яка інформація є в Національному агентстві. Ну і нарешті там з'явиться фінальне повідомлення про рішення Національного агентства щодо скасування рішення Разової ради. Відповідно, або скасувати, або залишити в силі рішення Разової ради щодо присудження. З цих всіх повідомлень, наголошую, у нас тільки з'явилося перше, де сам текст відповідного повідомлення про порушення, але незабаром з'являться і наступні. На якій стадії вони зупиняються, говорити не можу, це залежить від рішення відповідного комітету. Прошу наступний слайд. Але так чи інакше, інформаційна система, як електронна система,
вона не стоїть на місці, вона потребує якісних змін, вона потребує удосконалення, відповідного апдейту. І дуже б хотілося б, щоб і під час нашого вебінару, і за його наслідками, на вказану на слайді пошту надходили ваші пропозиції щодо удосконалення, щодо того, які опції і функції в ній мають з'явитися. Якраз під час підготовки до вебінару ми мали низку таких пропозицій на кшталт створити можливість пошукової функції при виборі і назви установи та пошуку за прізвищем працівника. Наразі я здобувача, але і саме за прізвищем, очевидно, не працівника, а члена разової ради при введенні. Або зробити механізм, щоб виправлення технічних помилок після розміщення першого повідомлення. Те, що ми говорили, щоб замість відкликання повідомлення, відповідно, мати опцію зміни цих помилок. Але тут треба розуміти, про які помилки йде мова, чи ці помилки не впливають сутнісно на сам захист. Так чи інакше, ми відкриті до пропозиції і плануємо нове оновлення інформаційної системи і закликаємо всіх до співпраці і співучасті в цьому процесі. Наступний слайд. Так, дякую дуже за увагу. І, власне, продовжуючи питання нашої технічної складової інформаційної системи, хочу передати слово пані Олександрі Усіюк, заступниці керівника секретаріату Національного агентства. Пані Олександра, дякую. Прошу. Дякую, пане Леонтію. Я попрошу Альбіну вивести презентацію. Отже, колеги, тема моєї презентації звучить як типові помилки при роботі з системою НАК АСВР. Хочу зазначити, що це буде більш не як самостійна презентація, а як доповнення до того матеріалу, який вже, з яким вже перед вами виступив пан Леонтій. Наступний слайд, будь ласка. В третій раз ми сьогодні повторюємо, наскільки правильно авторизуватися в нашій системі. І пані Анна сьогодні зазначала, і пан Леонті Шипілов про те, що в системі потрібно авторизуватися саме з ключем посадової особи. На жаль, справді, підтвердження слів пана Леонтія, стаються випадки, коли колеги авторизуються своїми приватними ключами. Тоді ви можете подивитися на скріншот, ви матимете зелений ключ. Альбіно, чи є можливість створення анотації? Зараз, колеги, спробуємо додати. Ось, чи видно його? Так, колеги, потрібна реакція. Видно? Видно. Чи видно? Дякую. Отже, колеги, загоряється ось такий зелений ключ, але справді повідомлення в меню додаткового «Подати повідомлення про новий захист» немає. Це стається саме через те, що відбулася неправильна авторизація. Тому, щоб таких випадків не виникало, прохання авторизуватися коректно. Наступний слайд, будь ласка. Наступне проблемне питання, яке виникає, коли є неактивною ось така кнопка «Зберегти». Ви бачите на скріншоті, вона є сіренькою, а має бути зеленою. Це стається через те, що неуважно читається інструкція, як саме потрібно заповнювати поля, зокрема у відомостях по публікацію. Ви бачите, що ключові слова в цьому полі заповнені некоректно, вони введені просто через ком. Тоді я під самим же полем написано, що після кожного ключового слова потрібно натиснути Enter. Так як з системою працюють люди, всі ми є люди, ми можемо помилятися, система не розуміє людських помилок. І система запрограмована, що якщо після кожного слова має бути натисано Enter, це має бути зроблено.
Якщо ви будете вводити щось через кому, якщо ви будете додавати додаткові символи, система вас просто пропускати не буде. Ми на всі питання відповідаємо, на всі питання реагуємо, на всі ваші повідомлення. Але, на жаль, інколи працівникам секретаріату доводиться справді відповідати на ось такі типові питання, чому у мене кнопка сіренька і система не дає нам щось зберегти. Будь ласка, шановні колеги, будьте уважні при прочитанні інструкції і подавайте повідомлення до нашої системи лише після того, як ви з нею ознайомились. Альбіно, наступний слайд, будь ласка. Так, і останній пункт, на якому потрібно було б звернути увагу. До нас дуже часто звертаються колеги, знову ж таки, на підтвердження слів пана Леонтія, що робити, коли в систему не підтягується інформація про потрібного члена разової ради, чи то про опонента, чи про рецензента. Шановні колеги, так буває тоді, коли відповідальний працівник від вашого закладу невчасно вносить інформацію до бази ЄДЕБО. Не до нашої інформаційної системи, а до бази ЄДЕБО. Як уже зазначив пан Леонтій, наголошую на цьому ще раз. Синхронізація баз даних між ЄДЕБО та інформаційною системою відбувається раз на тиждень. Тому, будь ласка, колеги, вносимо інформацію вчасно в базу ЄДЕБО, слідкуємо за цим, і у вас все буде вдаватися. Від мене це все. Дякую за увагу. Якщо у вас є додаткові запитання, будь ласка, надсилайте їх нам. І, Альбіно, ще один... Добре, колеги, тоді на словах. Є ще одна проблема, яка не є типовою. На жаль, бувають випадки, коли при спробі авторизації вам видає помилку про пошкоджений сертифікат чи про помилку 500. Ці помилки, вони не є типовими відповіді на них, вона є унікальною в кожному випадку. Тому дуже велике прохання, як тільки ви бачите таку помилку, що вам видає система повідомлення про помилку 500 або про те, що сертифікат пошкоджено, будь ласка, відразу пишіть на пошту НАКА СВР або support NAKA.gov.ua. Всі ці повідомлення все одно сходяться до одного працівника, і повірте, це дуже специфічні випадки, і кожен розглядається по-своєму. Тому якщо бачите ось таке повідомлення, яке зараз на скріншоті, відразу звертайтеся на пошти саппорту або на КСВР, тому що це ті проблемні питання, з якими мають допомогти розібратися лише наші технічні фахівці. І рекомендація на майбутнє. Майте, будь ласка, завжди декілька ключів, виданих різними центрами сертифікації ключів. Податкова, АЦСК України, ключ від Приватбанку, посадової особи, наголошую. Але щоб їх було декілька від різних АЦСК. Дякую, колеги, за увагу. Дякую, пані Олександро. Також виникають часто питання на кшталт нашу раду зупинено МОН. Але нам ніякого листа від МОН не надходить. Що нам треба робити? І я хочу передати слово нашому доброму другу, колезі, заступнику директора департаменту атестації кадрів вищої кваліфікації Міністерства освіти і науки пану Михайлу Голубєву. Пане Михайло, але перед тим, як я дам слово, до нас під час підготовки до вебінару надійшло от таке питання. Чи може представник академічної спільноти подати зауваження про створену спеціалізовану раду? Якщо так, то який механізм? Дякую. Добрий день, Михайло Голубєв. Я презентацію не робив, буду коротко, тому що функціонал наш обмежений в інформаційній системі. Обмежується він тим, що Міністерство освіти і науки в системі Національного агентства проводить перевірку відповідності складу разової ради вимогам трьох пунктів, а саме 14, 15, 16. А також розглядає повідомлення щодо невідповідності складу разової ради, які надходять від наукової спільноти, в тому числі і академічної, про яку щойно було згадано. Хочеться відмітити, що міністерство може без проблем перевірити дотримання вимог пунктів 14 та 15 порядку.
Однак виникають деякі питання щодо дотримання членами Ради пункту 16 порядку. А саме, майже неможливо перевірити інформацію, коли член Ради є співавтором наукових публікацій здобувача. Наприклад, при виконанні інших спільних наукових проєктів, публікації вийшли набагато раніше, спільних публікацій, що розкривають зміст дисертації, немає. Тому про це може повідомити лише якраз та академічна спільнота, яка співпрацює саме безпосередньо, чи працює в тому закладі, чи співпрацює в тому напрямку і знає цю інформацію. Також член Ради має реальний чи потенційний конфлікт інтересів щодо здобувача, зокрема, є його близькою особою. Наприклад, якщо ця особа є зять, сват, тітка, дядько, відчим, тощо, що передбачено законодавством, і в них різні прізвища, ну, міністерству фізично перевірити це нереально. Знову ж таки, це може надати таку інформацію певна академічна спільнота. Також член Ради притягувався до академічної відповідальності за порушення академічної доброчесності, але не міністерством чи національним агентством, а, наприклад, якщо таке відбулося на рівні закладу вищої освіти, в закладі, відповідно до їхніх певних там академічних кодексів, відбулося якесь притягнення до відповідальності, і це залишилося на рівні закладу, а і таку особу беруть, наприклад, офіційним опонентом. Також, якщо член Ради не володіє мовою захисту дисертації в обсязі, достатньому для кваліфікованого проведення атестації здобувача. Знову ж таки, наприклад, зараз у нас в інформаційній системі ми бачимо ряд захистів іноземців. Захисти ці відбуваються іноземною, в даному випадку, англійською мовою. І подивитися на рівень члена Ради можна лише по факту після самого захисту, коли можна передивитися відеотрансляцію. Враховуючи те, що будь-яка особа, яка є суб'єктом наукової чи науково-технічної діяльності, МОН може подавати повідомлення щодо невідповідності складу разової ради вимогам законодавства. Але найбільше дивує саме інертність наукової спільноти щодо таких звернень, тому що саме такі особи і знають ту інформацію, якої не володіє Міністерство освіти. Ну і вважаю за потрібне наголосити декілька тез стосовно заповнення закладами інформації в інформаційній системі. А саме, відповідальні особи завантажують по 4, 5, 6, 10 наукових праць членів Ради замість 3 передбачених. Дуже часто присутні некоректні посилання на публікації членів Ради, які приводять зовсім не туди, куди потрібно. Інколи анотації дисертації не відповідають, власне, темам дисертації здобувачів. Неякісний переклад анотації дисертації на українську мову здобувачів-іноземців. Інколи це просто там певний набір слів, самих собою не взаємопов'язаних. Відбувається підміна ключових слів у працях членів Ради, так би мовити, підгонка під ключові слова дисертації здобувача. Звичайно, ще є багато інших дрібних зауважень, які, ну, немає сенсу наголошувати. Такі просто буквально зараз побачив тип публікації: українська чи іноземна. Зазначають, що публікація іноземна, вона надрукована в українському виданні, або ж навпаки. Щодо інформаційної системи, то усі побажання співробітників міністерства по удосконаленню функціоналу ми передамо адміністраторам цієї системи в агентстві, як тільки вони будуть робити якісь оновлення в даній системі. Тому наразі дякую за увагу. Дякую, пане Михайло. Тут до нас надійшло питання якраз, якщо можна відразу на нього відповісти. А за яким принципом перевіряється компетентність друкованих робіт опонентів та рецензентів щодо теми дисертації здобувача? Компетентність перевіряємо за тематикою досліджень. Безпосередньо ми далеко не ходимо, відкриваємо постанову 44, 14 пункт, дивимося в певні вимоги. Якщо доходить питання, що стаття відповідає термінам, публікована там, де потрібно, ми дивимося на тему цієї статті і
дивимося на анотацію даної публікації, безпосередньо не то, яка завантажена в інформаційну систему, бо знову ж таки є певні маніпуляції, а переходимо за посиланням і дивимося, як справді написана була анотація в тій публікації, і порівнюємо умовно з предметом і об'єктом досліджень з анотацією. Можливо, інколи навіть приходиться відкривати дисертацію здобувача на відповідність саме тематиці. Дякую. Так, ну тоді будемо на інше питання відповідати в процесі. Дякую дуже, пане Михайло, за участь і за підтримку. Шановні колеги, на тому наші виступи завершилися, але я бачу, почали надходити запитання. Я зараз наразі їх три. Питаю, що робити, якщо не зберігаються відомості про публікацію бездої? Тут, напевно, мається на увазі, що не вдається бездої подати повідомлення. Ну, ще раз наголошую, якщо ми говоримо про здобувача і публікація після набуття чинності порядку, то ДОІ обов'язково. Якщо ми говоримо про публікації членів разової ради і вона вимагає ДОІ, то я прошу звертатися до нас на пошту. І ми будемо вирішувати це питання відповідно в оперативному режимі. Далі питають. Як захистити право на дисертаційну роботу, висвітлені в ній дослідження в відкритому просторі, поки вона ще не захищена? Які юридичні способи захисту авторського права? Адже ніхто не застрахований від недоброчесності використання матеріалів, публікаціях тощо. Ну, це питання не стосується інформаційної системи, але давайте почнемо з того. А що здобувач, відповідно, коли подає до вченої ради пакет документів щодо утворення разової ради, він засвідчує, що подано останній текст. Після того, коли буде розміщуватися в відкритому доступі його дисертація, вона, відповідно, розміщується в форматі PDF-A з накладеним кепом з позначкою часу. Тобто, банально, ви можете через це чітко поставити, через позначку часу, через накладений кеп, буде зрозуміло, чий пріоритет публікації. Навряд чи після того, хтось, якщо і буде певні фрагменти видавати за свої, але тут вже працює інша система, завжди можна звернутися через відповідні процедури і до Національного агентства, і до суду щодо захисту авторського права. Якщо до Національного агентства, то через процедури захисту, що стосується захисту доктора філософії, а в інших випадках, відповідно, до суду. Дякую. Так, тому я бачу, питання у нас завершені. Шановні колеги, ще раз наголошую і закликаю до активної співпраці, до надання пропозицій щодо покращення нашої інформаційної системи. Так, і тут у нас ще надійшло одне питання, але давайте ми вже його вам відповімо вже в індивідуальному порядку і допоможемо вирішити. Дякую, друзі. І до зустрічі, і до роботи. До побачення. До побачення. До побачення.